Овен. Ви сповнені енергії і, ймовірно, відчуваєте себе так, немов можете підкорити цілий світ. Ви прагнете до фізичної активності на відкритому повітрі, і у вас буде безліч можливостей насолодитися навколишнім світом. Не вплутуйтесь в азартні ігри, а якщо робите це, знайте, коли пора йти. Тілець. Зараз чудовий час для того, щоб попрацювати і довести справи до завершення. Також ви можете поринути в роздуми і відкрити нові способи домогтися цілей, які сьогодні перед собою поставили. Можливо, у другій половині дня ви вирішите діяти самостійно і дати волю своїй креативній енергії. Близнюки. Ви цінуєте свою незалежність і даєте іншим достатньо особистого простору. Ви б сьогодні могли б навчити молодь тому, як піклуватися про дітей. Рак. Ви прекрасний слухач, однак якщо не будете обережні, то сьогодні є ризик весь день вислуховувати історії про чужі проблеми. Лев. Можливо, ви плануєте пригоду разом з друзями на найближче майбутнє. Це може бути полювання, похід, риболовля, альпінізм або щось подібне. На роботі багато часу буде витрачатися на дрібні бесіди. У вас справжній талант у сфері спілкування, так що задумайтесь про роботу в медіа або зв'язках з громадськістю. Діва. Ставши більш організованішою людиною, ви зможете використовувати набуті навички для поліпшення своєї продуктивності в роботі. Ви і ваша кохана людина або близький друг можете вирішити піти на майстер-клас з вирішення технічних проблем. Не мине багато часу, як проблема, яка у вас була, вирішиться. Терези. Будь-які проекти, які спочатку були дуже заплутаними, почнуть розплутуватися самі собою. Ви можете творчо нанести завершальні штрихи або внести доповнення. Дуже скоро події розвиватимуться абсолютно гладко. Скорпіон. Енергія Всесвіту працює на вашу користь і спонукує мислити більш глобально. Розправте крила і спробуйте нові ідеї в дії. Не дозволяйте хибним обмеженням підірвати ваші мрії. Творчість інших людей пробудить креативну енергію і всередині вас. Стрілець. Для вас цей день в будь-якому випадку буде дуже насиченим і продуктивним. Вранці, можливо, безліч перешкод, розчарування очевидне. Однак не турбуйтеся через затримки, а використовуйте їх конструктивно. Люди перестануть вас відволікати і докучати, якщо ви щораз будете давати їм нові завдання. Козиріг. Зміни, які ви хочете впровадити у себе на роботі, дуже розумні і будуть швидко прийняті. Обговорення за круглим столом може породити нові ідеї. Водолій. Домашні або сімейні обов'язки сьогодні будуть виконуватися набагато легше, ніж зазвичай. У найближчі дні ви проявите величезну силу характеру. Сконцентруйтеся і голосно заявіть про свої наміри. Мова може йти і про ваші цілі, плани і шляхи досягнення результату. Риби. Ви сповнені ентузіазму і творчої енергії, тому готові впоратись з усім, що вам випаде на долю. Переконайтеся, що ваші очікування і здібності реалістичні, перш ніж братися за щось нове. Це був астрологічний гороскоп. Бережіть себе на все добре!